Між цими павільйонами і наступними засувками, які перекривають воду, знаходиться з одного та з іншого боку по 2000 метрів кубічних води. Це величезний об'єм. Його потрібно злити, на це потрібен час. Відкачати по цих трубопроводах і потім вже приступити до будівельного, до монтажних робіт. Ця робота, яку люди не бачать просто, а відчувають якісь негатив, незручності від зупинки міста, ця робота на роки наперед. Якщо ми не будемо зараз цього робити, то через декілька років місто може просто зупинитися і бути без води чи без головної каналізаційної станції. Тоді не будуть працювати ні лікарні, ні кафешки, ні школи, і місто просто зупиниться.